Тим часом очільнику дирекції парків, депутату міської ради Олександру Радуцькому, погрожують. За його словами, впродовж останніх 2 місяців він отримує листи та телефонні дзвінки з погрозами від працівників Черкаського УБОЗу. Через своїх знайомих, говорить міський обранець, він одержує усні попередження на кшталт, цитую, «Передайте Радуцькому, що ми його посадимо». Кінець цитати. За словами депутата, містом навмисно поширюють чутки про нібито вчинені ним злочини. Як приклад, Олександр Радуцький наводить звинувачення про його нібито чималий заробіток на обрізанні дерев вздовж автодоріг. Хоча, говорить керівник дирекції парків, комунальне підприємство навіть не брало участі у тендері на проведення цих робіт. Нинішня ситуація, говорить Олександр Радуцький, нагадує йому минулорічну. На тиск від правоохоронців він жалівся під час передвиборчої кампанії. Останню краплю це було те, що тиждень тому, десь 5 днів тому, до останньої краплі, стало те, що працівники УБОЗу в присутності моїх колег і знайомих підтвердили ці чутки. На мою думку, поширення такої неправдивої інформації – це підготовка та формування думки громадськості, ЗМІ, влади, органів прокуратури щодо того затримання, яке планується, як мені вже сказали, в кінці цього тижня.